Міський голова провів робочу нараду на об'єктах реконструкції центрального міського району. На вулиці Леніна він ознайомився з ходом оновлення меморіалу, де поховано 68 радянських воїнів. Тепер пам'ятник загиблим у боях за визволення Кривого Рогу встановлено саме так, як і при його відкритті у 1951 році. Відновили історичний вигляд меморіалу на прохання ветеранських організацій міста. Нині пам'ятник розташований не на самій братській могилі, як раніше, а осторонь. Нагадувати криворіжцям про людей, які віддали своє життя за визволення міста, будуть нові мармурові плити. На них увіковічать імена героїв. В меморіальному комплексі будуть висаджені дерева і квіти, біля колишнього кінотеатру Леніна запрацює фонтан. Будівельники отримали доручення міського голови завершити зведення комплексу у стислий термін. Ми в іюні місяці отримали технічну документацію на производство робіт по ремонту, встановлення пам'ятника погибшим воїнам. На сьогоднішній день ведуться роботи, наш колектив взяв таке обов'язкове, щоб в течение місяць-півтора окончити роботи. Міський голова разом з фахівцями проектних архітектурних будівельних організацій та співробітників Державтоінспекції оглянув місце майбутньої парковки автомобілів. Просторий майданчик у центрі міста зможе вмістити більше 70 автомобілів. Витрати на облаштування зони парковки будуть мінімальними, стверджують спеціалісти. Паралельно по проспекту Карла Маркса оновлюються фасади 6 будинків. Усі вони мають історичну цінність і потребують відновлення і збереження. Надо красиво зробити. Красиво. З ізюмінки старини. Треба вносити новшество, шагати в ногу з часом, озеленяти город, робити його уютним, красивим. Наступний об'єкт – підземний перехід на площі Визволення. Проект його реконструкції пройшов усі етапи узгодження. На нараді обговорили окремі деталі. Міський голова запропонував зменшити ухил сходинок, аби зручнішим було користування пандусами. Визначились з термінами виконання робіт. Реконструкція потребує тимчасового припинення руху транспорту в зоні підземного переходу. Треба відкрити весь переїзд до низа плит перекрытия подземного перехода, выполнить их гидроизоляцию и обратно закрыть, восстановить асфальтные работы. Міський голова дав доручення так організувати перекриття руху автотранспорту, аби незручності для водіїв та пішоходів були мінімальними. Питання гідроізоляції підземного переходу та узгодження руху громадського транспорту обговорили на нараді у міськвиконкомі. Ми за дорученням Юрія Григоровича Вілкова, міського голови, сьогодні проводимо з вами робочу нараду щодо початку робіт і закінчення, і проведення робіт по гідроізоляції. Мається дозвіл Державної архітектурно-будівельної інспекції України на виконання будівельних робіт, який виданий замовнику управління капітального будівництва виконкому та генеральному підряднику публічному акціонерному товариству «Криворіж Індустрбуд» на реконструкції площі Визволення міста Кривий Ріг. Для громадського пасажирського транспорту розроблено дещо змінені маршрути руху. Організація движення пасажирського транспорту буде змінена. Значить, як ми запланували, це осуществить. Значить, маршрути, які кінечна остановка знаходиться на площі освобождення, в тому числі тролейбус, будуть мати начальну остановку по вулиці Лермонтова. Значить, тролейбус буде осуществляти загрузку пасажирів на остановці ліцей. Маршрути, які базуються на площі освобождення автобусні, будуть осуществляти свою посадку на вулиці Лермонтова, від домів 2-4 по правій стороні дороги. Значит, транзитный транспорт, который проходит через площадь освобождения, планируется запустить, если со стороны рынка по улице Лермонтова, Ладыгина, Пушкина, площадь освобождения, дальше по маршруту. Со стороны площади освобождения, Пушкина, Кобылянского, проспект Мира, дальше по маршруту. Таким образом мы планируем запустить маршруты, объездные пути. Тимчасові зміни у роботі міського пасажирського транспорту будуть діяти з 28 вересня по 12 жовтня. На нараді обговорили організаційні питання підготовки до проведення будівельних робіт на підземному об'єкті.